Добрий ранок, дорогі друзі-свиноводи, а також гості мого каналу. В цьому відео я хотів би вам детальніше розказати і показати про те, як проявляється така хвороба, як чесотка, як з нею боротися, за допомогою яких препаратів і в яких дозіровках. Чесотку викликає підшкіряний кліщ, який потрапляє під шкіру тварини, викликає зуд, викликає дуже неприємні відчуття, свинка постійно чухається, у свинок пропадає апетит, вони майже не набирають вагу в цей період, тому з цією хворобою потрібно боротися. Як саме я це роблю, я вам далі покажу. Чесотка здебільшого з'являється у поросят, у яких слабкий імунітет. Також чесотка може з'являтися у свинок, які утримуються у приміщенні, де підвищена волога. Хочу зазначити, що деякі препарати на даному етапі краще не вживати, не використовувати, тому що оці свинки, вони вже після опоросу, вони знову в мене запліднені, тому вони для них будуть токсичними, але для вас я покажу, які це препарати, і якщо це звичайно там відгодівля або маленькі поросята, ви ці препарати можете використовувати без ніяких страхів, ризиків. Ну а для своїх свинок я вам покажу, які препарати я використовую і як провожу профілактику для того, щоб боротися з чесоткою. Можна використовувати отакий от препарат Івермектин 10, це комплексний препарат. За допомогою цього препарата можна проводити дегельмінтизацію тварин, а також профілактику чесотки. Я би не рекомендував цей препарат для супоросних свиноматок, тобто для свиноматок, які поросні, тому що він є достатньо токсичний і може негативно вплинути на перебіг вагітності. Ну, я би рекомендував даний препарат для відгодівлі, для поросят на дорощуванні. Дуже гарний препарат, дієвий. Колиться він з розрахунком 1 мл на 33 кг живої ваги. Ну, якщо ви трішки більше візьмете дозіровочку, я думаю, нічого страшного не станеться. Ну, але він достатньо токсичний, тому будьте обережні. Ну, в своєму випадку я зараз вам покажу препарат, за допомогою якого я проводжу профілактики у поросних свиноматок. Використовую такий от препарат, Себацил називається він. Ну, його потрібно розбавляти з водою. 1 мл даного препарату на 1 літр води. Зараз покажу вам, як я це роблю. І підемо обробляти свиноматок за допомогою такого от апарата. Навіть не знаю, як його правильно назвати. Брати-китайці, де ми без них були. Іноді мені здається, що першими зробили не Адама, а Єву, а китайців. Значить, набрали 1,5 кубіка препарату. В цьому апараті 1,5 літра води. Оп. Отак от. Ретельно тоді змішуємо. Ретельно перемішали. Тут є ось такий насос. Накачуємо тиск. І зараз підемо обробляти наших свинок. Покажу вам як. Дивіться, як це робиться. Дуже детально обробляємо все. Не боїмося потрапляти їм в очі, нічого страшного не буде. Усіх свинок обробляємо. Зараз ви побачите, що буде відбуватися, як вони почнуть чесатися. От так от. Таким от чином
обробляємо наше господарство, будемо проводити профілактику з усіма тваринками, якщо виявили цю фігню. В одної свинки вона не може бути. Це, звичайно, не дуже страшна проблема, але неприємна. Через 5 днів повторяємо дані процедури. Якщо чесотка не прийде, через 5 днів знову повторяємо. Всім гарного дня. Дякую за увагу. Побачимось і почуємось.